А що роблять українські, ну скажімо так, VIP-персони, коли приходить новий президент? Куди вони діваються? Ну, по-різному буває. Частково хтось залишається в політиці, як я, наприклад. І ми стаємо опозицією і починаємо відбиватися від численних кримінальних справ, які починають навішувати на нашого президента і на наших депутатів. Я ж сподіваюся, тепер проти Байдена Трамп порушить більше 100 кримінальних справ, як це було проти Порошенка в Україні. З'явиться там свій американський Андрій Портнов, який почне строчити одну за другою заяву в прокуратуру. Буде там американський Шуфрич, який звинуватить Байдена в контрнаступі, перепрошую, в наданні підтримки Україні зброї. З'явиться там російський шпигун, який тут діяв, Андрій Деркач, який витягне які-небудь записи телефонних розмов Байдена. А, він же ж таке робив в Україні, правда? А президент Трамп так має сказати, як Зеленський у 20-му році, а хай прокуратура розбереться, хай дасть правову оцінку. А, ти абсолютно правий, ті, хто на нижчих щаблях, вони шукають роботу. А, і буває таке, що на роботу не беруть. Не беруть, особливо тих, які були на телеканалах, які співпрацювали, наприклад, з тою владою. Тому що говорять, ну, ні-ні-ні, ми боїмося. Нам зараз подзвонить Литвин, а не Литвин, а хтось там інший, із Банкової, і у нас будуть проблеми. Я пам'ятаю, коли я звільнився із посади прес-секретаря голови Верховної Ради, я пішов на знак протесту, бо не розслідувалася справа Гонгадзе у 2000 році, то навздогін мені прес-служба Верховної Ради обзвонила всі телеканали, щоб мене не брали на роботу. Можеш собі уявити? І тільки Микола Княжицький взяв мене звичайним журналістом на телеканал ICTV в новини. І я там, дякуючи йому, півроку мав якусь роботу. Так що це складна проблема. Дивись, тут цікаво про Мосфільм. Ну, ти знаєш, да, що ця друга програма, вона відштовхується від російських подій. Мосфільм є найбільшою студією Європи і подекуди навіть кращою, ніж найбільші кіностудії Universal Pictures і Warner Brothers. Про це Путіну повідомив директор Мосфільму Карен Шахназаров. Послухаємо. Мосфільм – одна з найбільших студій Європи і світу? Ну, Європи точно. Ну, Європи точно. Європи точно. По світу ми не уступаємо Ворнерам, Юніверсалам. Інша справа, що у них таких студій 5 у Голлівуді, а ми одна. Я був і на Юніверсалах, на Ворнерах. Ми не уступаємо, але й у деяких аспектах ще й перевершуємо. Аспектах превосходимо. Да, ну, тепер я обізнаний, я хочу вам сказати. Дійсно, ви розумієте, що кіностудія «Мосфільм» за радянські часи – це, по-перше, це неймовірна територія, це величезні студії і так далі. Після цього, коли впав Радянський Союз, померли оті зірки, ви знаєте, радянського кіно, потім з'явилось кооперативне кіно, воно було і в Україні, а після цього все пішло в занепад. Тобто, тепер воно трошки напів, ну, як сказати, напіввідновлено, тобто вікна, там, ну, самі будівлі, але їх орендують інші студії. Розумієте, власне Мосфільм, от марка Мосфільм, вона практично нічого не випускає, тому він робить підміну, він замість фільмів, розумієте, де написано виробництво Мосфільм, він говорить про територію. А якщо ви подивитесь фільм, наприклад, якийсь там російський, який ще можна дивитись, то ви там побачите напис в кінці, зроблено за технічною, як це сказати, на базі кіностудії Мосфільм. А тепер дивіться, чому він, власне, зустрівся Шахназаров.
чому він, власне, зустрівся з Путіним. Отут в сюжеті цього нема, але я це знайшов. Ти готовий, шановний Вікторе? Карен Шахназаров розказав Путіну про передачу військовим 36 танків з бази Мосфільму. Серед них 28 танків Т-55, 8 ПТ-76, 6 БМП і 8 тягачів. Навіть танк, один танк, що цікаво, ПТ-76, радянський плаваючий танк, який взяли на озброєння в 51-му році, на війні він ніколи не був. От, розумієш, да? Тобто вони там зустрілися, можливо, вони домовились, що буде підвищення фінансування, знаєш, пропаганда якась, там ми будемо знімати, дайте державні гроші, але треба за те щось дати. От дають оці випотрошені танки, які, ти розумієш, що з цими танками. Тут цікаво навіть не те, що вони їх дають, а те, що Путін їх бере, і те, що він не відмовлявся від них. Це означає, що на складах у Росії справді вже мало техніки, якщо вони реквізит почали забирати. Там ще є танки з пап'є-маше, там ще є, знаєш, такі бутафорні речі, ти ж знаєш, як на кіностудіях. А Мосфільм, я не думаю, що там якісь вливання його вже врятують, тому що, давайте згадаємо, які ви фільми знаєте Warner Brothers за 23-й рік. Я можу нагадати. «Гра престолів» зніматися буде, «Дюна», «Warner Brothers». А що ви знаєте з виробництва Мосфільму останніх часів? Тільки одне я знаю. Картина Шахназарова «Хитровка». І то я тільки назву знаю. Саму картину не дивився, та й дивитися не збираюся. Просто назва достатньо цікава, і тому вона впала в око, що називається. Я думаю, що це ще один пропагандистський трюк. Просто розказати, що в Росії все найбільше. Найбільша територія, найбільша у неї територія Мосфільму, найбільші проблеми, найбільше дурі теж в цій країні. Ця країна має бути зруйнована, інакше світові не буде спокою. А от вона не руйнується. Більш того, дивись, гауляйтер незалежної, вкрай незалежної Донецької Народної Республіки Дініс Пушилін приїхав у знищений росіянами Вугледар і хизується тим, що тепер це руський город. Давай подивимось. Працюємо у Вугледарі. Що можу сказати? Я тільки дістався до цього міста. Руйнування дуже серйозні. Вцілілу будівлю знайти практично неможливо. Зараз хлопці допомагають цивільним, хто залишився. Небагато таких людей тут. Тим не менш, є над чим працювати. Тому продовжуємо працювати. Вугледар – руський город. Донецька Народна Республіка. Люблю таке, люблю. Стоїть на руїнах. Руський город. У мене два коментарі з цього приводу. Да. Перше, Пушилін боїться. Він в бронежилеті, в касці, я думаю, ще й довкола купа охорони стоїть. Правильно боїться. А якщо це, як він каже, руський город, так чого ж він так боїться в цьому зруйнованому бідному Вугледарі? Значить, навіть там він боїться, що хтось у нього може вистрілити. Можеш собі уявити, так? Другий момент. Навіть нацисти, коли вони захоплювали якісь території, наприклад, там в Україні, на території Радянського Союзу, вони не заявляли, що Львов – німецький город. Я не знаю, як це сказати по-німецьки. Вибачте, знаю англійську, хорватську, але не німецьку. Вони не заявляли, що Київ – німецький город. Так, тут був створений окупаційний рейхскомісаріат Україна на території України. І от те, що Пушилін так заявляє, це якраз показує, як діє, власне, зараз Росія. Тобто вона ламає світовий порядок. Після 44-го року, після Ялтинської конференції, такі дії були поза законом.
Тобто в світі вони однозначно засуджувалися. Зараз вони намагаються зробити вигляд, що так можна робити. Якщо Росії зараз надати відсіч світові, то це відкриє ящик, скриньку Пандори по всьому світу. Тому що такі невеличкі диктатори будуть рівнятися на Путіна і розуміти, що можна захопити сусідню країну. І сказати, а тепер це буде Іран, наприклад. Між іншим, між Іраном і Іраком відбувалася війна. Ірак захопив в Ірані південне місто, порт. Але навіть тоді Ірак не називав це місто Іраком, іракським містом. В голову їм тоді, навіть там, в тих деспотичних режимах Сходу, таке в голову не приходило. Ну, а Пушилін має бути знищений. Це однозначно. Слухай, ну не закінчуй кожний сюжет, що хтось має бути знищений. Що ти? Та не показуй мені такого. Як не показуй? Ти на роботі. У тебе закалка військова. Що ти починаєш тут говорити? Я ж кажу, що він має бути знищений. А, розумію, так. Да, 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 да. Дивись, тут, до речі, росіяни почали протестувати вкрай активно, тому що на Курщині російські війська займаються мародерством. Значить, по-перше, хочу сказати, от прочитати, сім'я Скрипнікових з Курського селища Корінєво розказала, що з їх сейфу зникли охотничі ружья. Як? Мисливські рушниці. Пробач, мисливські рушниці. І ножі, біноклі для охоти, зварочний апарат, ноутбук, телевізор і пилосос. А з гаража вкрали ладу. Матрі, а в ванної, послухай, а в ванній, вони зайшли в ванну і знайшли шампунь «Армія Росії». Ну, там же ж дають цей шампунь. Так от, що я хочу сказати, що Росія вирішила робити загони, які будуть росіян оберігати від росіян. А от вирішили робити оці загони на цих територіях. А Соловйов обурюється через мешканців з Курщини, які намагалися розказати про мародерство росіян в їх домівках. У нього все навпаки, подивись. Тут беруть і починають розганяти, що російські солдати мародерять. Тобто беруть таку обратну тему Бучі. Якийсь курський придурок серйозно починає тему, що ось у розмародереному селі треба було заводити якісь інші частини. Тобто у нас тепер немає червоної армії. От йому б морду начистити. Я маю надію, що оцей, як він сказав, якийсь курський придурок начистить йому. Ну, взагалі, там буде ціла черга. Ти ж розумієш, так? Так. Ну, ти знаєш, я завжди дивувався, чому росіяни вирішили записуватися в армію для того, щоб грабувати українців. Насправді, грабувати, наприклад, Рубльовку набагато вигідніше, тому що там живуть багатше, ніж у нас на українському Донбасі або десь в Херсонських степах. Я останній раз бував там, якщо не зраджує мені пам'ять, в 12-му році. Це був якийсь кіч, але тоді не було і десятої частини того, що там є зараз, якщо судити по фотографіям. Тому, коли в Росії спалахне бунт, вони, власне, пограбують самі себе. Причому грабувати там є набагато більше, ніж на цих бідних територіях України, куди вони вторглися. А Соловйову, ну, я не хочу повторювати тої фрази, яку я вже говорив двічі, що він має бути знищений. Але Соловйову є несподівана інформація, може він про це не чув, що на відміну від середини 20-го століття, коли крім старих чорно-білих телевізорів нічого не було, зараз існує інтернет, і інформація дуже вільно обертається в багатьох місцях.
Тому закрити роти всім він не зможе. І про факти пограбувань, мародерства і всього іншого рано чи пізно всі дізнаються. Інше питання, що це ні на що не вплине, тому що вони одночасно залякані своєю владою і агресивні щодо інших. Тому що цю агресію щодо власної влади, як ми, вони не можуть висловити на виборах, наприклад, або в політичній боротьбі. І тому, коли в них з'являється можливість якби напасти на когось меншого, вони думають слабшого, росіяни це роблять, але часом боляче отримують по зубах.